Соціальний проєкт до Дня Незалежності України, який залучає багато професіоналів з різних сфер, набирає обертів. І до нашої студії ми запросили людей, які є організаторами цього дійства. Зараз запитаємо і про проєкт, і взагалі про те, що ж буде, що планується. Отож, Людмила Малишева, організаторка благодійного фотопроєкту «Щаслива родина, щаслива країна», засновниця жіночої спільноти «Мальва», і Ніна Гавеля, партнерка проєкту «Щаслива родина, щаслива країна», психотерапевтка. Дуже рада, що ви прийшли сьогодні до нашої студії. Справді, про благодійні проекти говоримо. Часто вони бувають і трапляються в нашому житті. Але ж зараз, на сьогодні, хочеться, щоб люди довіряли. Довіряли проектам, довіряли усьому, що відбувається в суспільстві. І щоб наше суспільство таке наповнилося добром. І справді, День Незалежності – це таке свято для усіх, для нас, для українців. Хочеться теж, щоб до цього свята щось та відбувалося. Отож, розкажіть трошки про проєкт, про думку, яка спала, чому ж саме такий проєкт і взагалі до чого все йдеться. Так, будь ласка, пані Людмила. Дякуємо за запрошення, дуже приємно у вас тут бути. Все почалося з посту у Фейсбуці Катерини Гавриленко, яка є директоркою благодійного фонду «Помагаєм». Катя в пості написала про проекти, які підтримує фонд, і звернулася про те, про підтримку проєктів, які реалізуються фондом. І ось тоді з моєю ідеєю все склалося як треба. Я зустрілася з Катериною і запропонувала таку провести благодійний фотопроєкт до Дня Незалежності України, наше свято державне, таке знакове, 30-річчя, зустріти добрими справами. Не просто, щоб благодійники перерахували кошти, це було би банально, і так це все, ну, частіше це відбувається, але щоб разом і ті люди, які перераховують кошти, і побачити, познайомитися з тими людьми, які отримують кошти, і показати красу і мудрість української жінки як берегині, як мами, як бабусі, як донечки, як онучки, і підняти проблематику тих захворювань, які ми збираємося підтримувати цим проєктом. А це, от по пропозиції благодійного фонду «Помагаєм», це якраз люди з орфанними захворюваннями. Це рідкісні захворювання, їх не так багато, але вони і дороговартісні, як в діагностуванні, в лікуванні, в підтриманні на протязі життя, бо це захворювання на генетичному рівні. І я, до речі, також зараз узнаю про такі захворювання, ну, не стикалися по життю. Я не соромлюсь цього, таке буває, не можемо ми всього знати. А на слуху це такі захворювання, як муковісцидоз, як первинні імунодефіцити, а інші навіть складно вимовити. І людям цим потребується підтримка не лише як з точки зору медицини, а й з точки зору соціалізації. І дуже хотілося б, підтримуючи цих людей, і з ними познайомитися, разом зібратися на знімальній площадці, яких ми з партнерами, все робимо з партнерами. Я хочу сказати зразу, що благодійні проєкти, вони складні, вони не прості. І ви сказали про довіру, це дуже правильно. Тому і вибирали фонд, який вже працює 12 років, який відкритий, в якого багато партнерів, щоб ми були спокійні. І люди, які будуть приймати участь у фотопроєкті, вони кошти будуть самостійно перераховувати на рахунок благодійного фонду якраз в проєкт, фотопроєкт цей. Угу. Тобто все от відкрито, все зрозуміло, все доступно. І да, і головна мета, що разом, добрими справами ми от зустрічаємо наше свято, допомагаючи один одному. Так, справді, це зараз так склалося, що люди, маючи якісь проблеми і економічного характеру, так і психологічного, тому що це все на нас навалилося, і нам потрібно якимось чином впоратись. Так? Тож, пані Ніно, ви як психотерапевтка, мабуть, знаєте, що непросто, мабуть, і зібрати людей поблизу, особливо партнерів, тому що добре, коли ви з кимось тісно співпрацюєте, а інша справа, коли треба людей залучити. І якось їм пояснити, що ось така ситуація, що ми вирішили взятись за цю справу, щоб люди не відмовлялися, а щоб з задоволенням йшли. Так от, як ідуть? Як відгукуються на такі проекти?
Люди отзываются с радостью, вот, и приятно понимать, что есть очень много единомышленников, которые готовы нас поддержать. Мы, в свою очередь, впервые сами для себя узнали о том, что есть орфанные заболевания, да, то есть обычно, скажем так, помощь производится людям с другими заболеваниями, вот. Но, тем не менее, такая группа людей есть, она нуждается в помощи, да, к сожалению, на уровне государства сейчас очень мало производится для таких людей, вот, и поэтому мы с удовольствием вот, поддержали именно такую группу детей. Это дети, среди которых есть те, кто более тяжело болен, кто-то меньше, да, кто-то может вести нормальную жизнь, кто-то нет. Но, скажем так, я со своей стороны и мои коллеги, да, которые участвуют в проекте, мы с удовольствием окажем психологическую поддержку для того, чтобы дети могли учиться, развиваться, да, и максимально стараться проживать нормальную жизнь, да, получать удовольствие и видеть красоту в этой жизни. И на самом деле проект, он ведь фотопроект, и мы прикладываем большое количество усилий, чтобы присоединились люди, связанные больше с искусством, такие как фотографы, визажисты, парикмахеры, да, люди с красивыми локациями, кто у нас непосредственно создал такие вот уголки радости, счастья в нашем городе, где можно приехать, насладиться. Вот. И, скажем так, вот все это хочется подарить людям, которые поддерживают проекты, подарить детям, которые нуждаються в цій допомозі. А потім десь це буде викладатися, щоб всі ж побачили, так? Не просто зробити, віддати, так? А щоб це було на загальний такий, на загальний погляд, так? Щоб все було видно. Да-да-да, саме так, ми так і плануємо, так і хочемо. Тому робимо це завчасно, в перші числа буквально серпня, щоб можна було фотографом опрацювати, щоб видати якісний матеріал. Ми дуже хочемо, щоб до нас долучилися канали, які би зголосилися зафільмувати сюжет. Це було б не перевершено, це було б знаково, це було б, знаєте, пам'ятно дуже і душевно, тому що там би говорили ті люди, які участвують в проєкті, як благодійники, як і ті сім'ї, ті діти. Це було б дуже добре і дуже знаково. Тому от саме таким чином ми все організовуємо і робимо, і будемо в соціальних мережах, сподіваємося, там і на місцевих телеканалах саме до Дня Незалежності ближче до дати знакової висвітлювати. І ми з партнерами, і з друзями, і самі учасники, це дуже буде багато фото, і хотілося б, щоб був фотосюжет, який би мог би також відобразити цей проєкт благодійний на каналах наших і не лише на наших, а можливо почують і національні, долучаться також. Так, це було б добре для України. Для України, а, да. З приводу тих людей, які мають захворювання. Можливо, хтось із них і не хотів би, наприклад, щоб дізнавалися. Чи такого немає? Можливо, вони, маючи невеличкі якісь розлади, можуть це приховати від суспільства, від, як то кажуть, від зайвих поглядів, так? Жити нормальним життям. Чи тут складність є в тому? Ну, ось знаєте, якраз так. Зараз я хочу, щоб я сказала, mm-hmm. Да, Ніна сказала? Будь ласка. Щодо участі в фото саме проєкті, ми працюємо безпосередньо з благодійним фондом. Вони вже підтримують, контактують з сім'ями. І хто хоче і ну, бажає участі, то вони будуть долучатися. Це, звісно, вже по власному бажанню. От у нас вже є така сім'я, ми підтримуємо давно в рамках спільноти «Жіночий Мальва», благодійний фонд «Добра планета», і вже ось у нас сім'я буде участвувати, там мама з дитинкою, яка хворіє, і вони їх привезуть на проєкт з задоволенням, і там складний діагноз захворювання, навіть потребується і зондове харчування, але вони сказали, ми будемо з задоволеннями. Саме для більшості дітей, які в нас є, і які будуть сім'ями, ми і домовилися з яхт-клубом «Січ», щоб там саме провести фотосесію, де буде більше задіяно дітей, бо там прекрасна локація для дітей, все те є, і такі там, ну, багато у них там і звірі, і птиці, і все, і Дніпро такий розкритий. Хочемо саме так, локації будуть різні, як ми вже говоримо про це, знакові для міста і знакові для держави. Не просто так гарне місто, і ми прийшли провести фотосесію, але хочеться поєднати це все. Тому що стосується і участі сімей таких, то з ними, да, домовляються, і хто за бажанням, хто захоче, вони будуть там без загострення того,
вони будуть як звичайні люди, ось, як звичайні якраз, дітки. Якраз і хотіла сказати, що це ж добре було б, якби свято було для всіх. Да, це свято, а щоб не наголошувати на проблемах, так? Це праздник, в такому разі. А говорити про щастя. Про щастя, про свято, угу. Про любов, про милосердя, про об'єднання, що разом легше робити, допомагати і відчувати один одному, що ти член суспільства, ти громадянин країни, ну, ти людина, бо саме цінніше для кожного з нас це є життя у нас подароване. Тому от цю цінність ми хочемо і відобразити. Так, пані Ніно, от я хотіла запитати, знаєте, зараз ну, так, люди вже настільки звиклися з тим, що багато пафосу навкруги, що, мабуть, є якісь моменти, які, от, знаєте, хочеться про них може менше говорити, хочеться більше робити, більше діла би, як то кажуть. Uh-huh. Так? Так от, чи ви тут в цьому проєкті побачили саме такі бажання? І як вони відображаються от, в повсякденному житті, взагалі, в тому в вашій співпраці з різними партнерами? Вы знаете, началось вообще все с того, как мы познакомились с Людмилой, потому что, ну, я достаточно публичный человек и на многих мероприятиях бываю, но когда я пришла вот на мероприятие, которое организовывает Мальва, я влюбилась. Я влюбилась в людей, в то, как это происходит, непосредственно в основателя проекта, да, потому что очень много доброты, душевности, тепла, и вот знаете, вот ты заходишь, и ощущение, что тебя обнимает пространство вокруг. И вот это было очень ощутимо. И на самом деле, когда вот Людмила сказала, а давайте сделаем, я с удовольствием откликнулась, потому что вот я понимаю, что мы сейчас этих людей обнимем. Да, то есть здесь это, ну, обнимем, да, не только физически. Вот. И здесь вот об этом на самом деле. То есть хочется, чтобы эти дети почувствовали себя особенными. То есть я очень хочу, чтобы, я надеюсь, у нас будет возможность больше с ними пообщаться, что-то для них сделать, возможно, психологически, в том числе, если семьи будут согласны на это, для того, чтобы вот они ощутили свою особенность, да, и, скажем так, проживали свою жизнь более глубоким осознанием, зачем они здесь. Почему с ними это происходит, да, то есть почему есть рядом люди, которые готовы и могут им помочь. И в этом очень много силы, потому что порой необычные вот такие вот люди, да, с особенностями, они ведь могут сотворить невероятные вещи в мире. А мне бы хотелось, чтобы та молодежь, которая есть в нашей стране, которая абсолютно здорова, которая, может быть, имеет некоторые недомогания, вот, но чтобы они все равно были счастливыми и реализовали в жизни. Вот, поэтому для меня это больше об этом, нежели, знаете, вот о какой-то такой визуальной стороне. Так, ось справді хочеться якогось глибокого розуміння проблематики. Uh-huh. Ну, може, навіть і не проблематики, а глибокого розуміння того, що ми українці, що uh-huh. ми спільні, що ми разом можемо бути, так? Тому що у нас багато було таких життєвих труднощів, коли ми об'єднувались. Uh-huh. І тут вже можна нікому про це зайвий раз не говорити, ми все це бачили, ми все це розуміли і все це робили разом. Тому ми можемо. Це є. Але от зробити так, щоб це було на постійній основі, то це вже інша справа. Щоб добрі діла, добрі вчинки, щоб все це якось згуртовувало людей, то мені здається, що останнім часом якось проблематично з цим. Так чи ні? Чи но... треба підштовхувати постійно? Ну, знаєте, я скажу так, що соціальні благодійні проекти, вони самі складні, ми про це говоримо. Це дійсно так, це складні проекти. Але люди відгукаються, і ось нам вдається реалізовувати і цей проєкт завдяки друзям і партнерам. Ми вже в своїй спільноті товаришуємо 5 років, вже вона підтверджена реальними справами, ділами. Ми то саджаємо там дерева з кущами для людей похилого віку в Центрі соціального захисту, то ми в Центрі матері і дитини, то ми ще на, ми постійно... Постійно ми робимо і проводимо соціальні проєкти, щоб показати нашу багатогранність, глибину і небайдужість. Оце такого є багато. Є така байдужі, там все те. Я хочу сказати, що мені навіть на протязі от підготовки вже були такі, знаєте, ну, чуть-чуть скептичні, так, навіщо тобі, легше так чи як-сяк.
Я інакше не можу. Якщо не можу, коли люди допомагають, хочеться, щоб вони отримали задоволення від того. І як ми говоримо про соціалізацію, про те, що ми разом, не просто формально переходимо, а разом це бути. Тому, знаєте, як, ну, треба ж і комусь це робити. І це йде за покликом душі, і величезне задоволення потім отримують ті люди, які участвують, і вони хочуть. І я хочу сказати, що зараз відгукнулись перш за все це партнери і друзі. Ми не кричимо, ми не у тих пафосів не устроюємо. Ми зайшли в проєкт, тому що ми знаємо, що в нас є люди, наші жінки, які хочуть. І хочуть зустрічатися і свята наше державне добрими справами. І вони знають, що отримують не тільки емоції, а користі. Вони йдуть з задоволенням. А якщо до нас приєднаються і нові бажаючі, і інші, які почують сьогодні і зустрічу вас тут, ми з задоволенням. Задоволені тільки раді, бо добрих справ багато не було. Буває, як і чужої біди. Це правда. Пані Ніно, у вас же є теж свої завдання, які ви кожного дня виконуєте, їх немало, так, і треба наповнюватись, треба брати десь сили. А тут ще і проекти благодійні, так? Так от, як ви знаходите можливості? Чи вони потім ці проекти благодійні якось можуть вам віддячити? Ну, це я так, для тих людей, які взагалі скептично ставляться до будь-яких справ, от таке питання. Знаете, у меня в жизни как-то очень так повезло, потому что преподаватели, наставники, вот с самого детства, мамины близкие друзья, это люди, которые мне очень много дали, очень много помогали. То есть помогали мне, помогали другим людям, да, то есть и в принципе вот я росла в среде, где вот такая вот поддержка, она является абсолютно нормальной, да, поэтому я точно понимаю, что какое-то время мне отдали другие люди, отдало государство, мне точно отдали. Я, например, училась на бюджете, да, то есть я понимаю, что есть что-то, что я теперь должна своей стране. И, скажем так, насколько я могу, я это делаю вот в проектах и волонтерских, благотворительных в том числе. Задача все совместить. Вот, значит, встанем раньше, больше сделаем. Вот, чуть меньше отдохнем, но сделаем что-то важное, полезное. И мне кажется, что сейчас у нас это получится. Тем более, что затрагивается очень такая, знаете, глубинная тема семьи, страны, да, счастлива родина, счастлива країна. Потому что каждая семья – это отдельное государство. И государство – это тоже семья. И на самом деле, если бы в нашей стране люди больше ощущали друг друга как члены большой семьи, да, возможно, больше было бы мира и добра. Вот, поэтому это такая тоже очень важная идея, которую мы транслируем. Плюс во всех своих проектах, которыми я занимаюсь, я имею дело с детьми, с подростками. И, соответственно, я все время объясняю родителям, да, что они сильно связаны со своими детьми. Да, то есть если есть какие-то проблемы, они общие, что на это нужно обратить внимание, что все хорошее и не очень все равно сеется и пожинается в семье. Поэтому это такая, знаете, очень серьезная проблематика, где-то не только вот вопросов, связанных с детками, да, еще в принципе с тем, что такое семья. Да, то есть вот мы к этому хотим призвать, вот к такому значимому празднику, как 30 лет независимости Украины. Нашей любимой Украины. Да, якщо можна, я доповню. Дійсно таки, у нас же будуть як жінки, які самі хочуть участвувати в проєкті, так і сім'ї. От у нас, наприклад, буде мама, невістка і донька. І онучки, розумієте? Тому це, да, і колективи навіть. Так що це дуже добре, що є ось така можливість приєднатися, що цей проєкт благодійний, він пов'язаний з родиною, з державою, з суспільством в цілому. Це дуже добре, що є добрі справи, такі позитивні люди. І я впевнена, що ті, хто приєднаються до вас, вони наповняться отією енергетикою добра і захочуть ще щось зробити від себе. Це обов'язково. Так і буде. Я вам бажаю успіху і в цьому проєкті, і в інших, які будуть ще на вашому шляху. Я впевнена, їх буде ще дуже багато. Так, і це так приємно, коли ми всі разом, і ми всі можемо зробити щось для кожного. І це справді, це віддається потім, і ти просто почуваєш себе іншою людиною, на іншому рівні, як то кажуть. Тому бажаємо усім всього найкращого, тож долучайтеся до кращих, до добрих справ, і відчувайте себе справді спорідненими між собою. Зустрінемось вже завтра о 13:30. До побачення.